Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ірина Заїка. В другому Миколаївському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги відзвітували про роботу в першому кварталі 2018 року. Кому і як допомагають, дізнавались наші кореспонденти. У порівнянні з 2017 роком кількість звернень громадян до другого центру безоплатної вторинної правової допомоги значно зросла. Про це під час прес-конференції розповів директор установи Олег Антонець. За його словами, поступово в центрах запроваджують стандарти якості надання юридичної підтримки. Ми розвивалися так і разом з нашими партнерами відкривали точки доступу до безоплатної правової допомоги. За ці роки система стала потужною, стала впізнаваємою. За ці роки ми зберегли свої цінності, ми зберегли незалежність. Значно зросла кількість громадян, які звертаються до безоплатної правової допомоги. Аби ефективно працювати з усіма зверненнями, фахівці центру регулярно підвищують рівень кваліфікації. Якість безоплатної правової допомоги ми покращуємо за рахунок внутрішнього навчання працівників, фахівців системи та адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. Ну, не лише з нашим центром, а взагалі з системою. У першому кварталі 2018 року до другого Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось понад 2,5 тисячі громадян. Слід зазначити, що центри не тільки надають консультації і роз'яснення, але й представляють клієнтів в судах. З 2500 громадян, 300 громадян звернулися виключно тих, які вже потребували звернення до суду. На сьогоднішній день 270 з них вже підтвердили свою категорію і їм призначено адвоката або штатного юриста центру, які представляють їхні інтереси в суді. Коло питань, з якими громадяни можуть звертатись по правову допомогу, постійно розширюється. Так само збільшується і кількість категорій населення, які можуть її отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати Великодні перемир'я. Минулої доби здійснили 24 обстріли позицій українських захисників, внаслідок чого один боєць був поранений. Наразі він отримує необхідну медичну допомогу. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з 82-мм міномету обстріляні захисники Опитного, а з гранатометів – неодноразово оборонці Авдіївки, Пісків, Водяного, а також Піщевика. Вогонь зі снайперської та стрілецької зброї вівся поблизу Широкіного, Водяного та шахти Бутівка, а великокаліберні кулемети противник застосував неподалік Кам'янки, Павлополя та Мар'їнки. Андрій – військовослужбовець Збройних сил України. Розповідає, обстановка на лінії розмежування нині стабільно напружена. Адже противник продовжує обстрілювати українські позиції зі стрілецької зброї, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. За останні два дні десь до 15 обстрілів було з різних видів зброї, ну, в частності стрілецької. Снайпери в нашій зоні відповідальності працюють дуже активно. Найактивніше вони працюють там, де найменша дистанція до, як би сказати, до наших позицій. Вони там працюють кожен день, ведуться обстріли. Незважаючи на напружену ситуацію, українські піхотинці продовжують вдосконалювати свою майстерність. Тренуються, аби за потреби в найкоротший час зупинити ворога. Долають перешкоди на танках, збирають та розбирають зброю, виконують тактичні завдання. Легенда об'єкт, в якому можуть знаходитись підрозділи протилежної сторони, сепаратистів, підрозділи противника. Ну, на жаль, останнім часом ми виконуємо в основному завдання в обороні, тому зараз нагальна потреба в тому, щоб військовослужбовці підготувалися саме до наступальних дій, дій у складі штурмових груп. Особлива місія на фронті у танкістів. Знаходити ціль, давати команду навідникові і водію, виїжджати на позицію і знищувати. Російсько-окупаційні війська обстрілюють українських захисників та таким чином намагаються спровокувати їх на застосування зброї. Українські бійці на провокації не піддаються та надійно тримають оборону. За кулісся телеканалу «Миколаїв» побачили діти воїнів АТО. Їм показали операторську, наші студії відеомонтажу, ньюзрум та запропонували спробувати себе у якості ведучих новин та журналістів. Серед школярів – 12-річний Данило. Хлопець каже, до монтажу відео та звуку його тягне вже не перший рік. Втім, він не впустив можливості спробувати себе у ролі ведучого новин.
У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Попрацювавши зі справжнім суфлером, хлопець не приховує емоцій. Дуже сподобалось, це просто щось надзвичайне. Після пробних дублів ведення новин діти рушили перевіряти, чи все гаразд у студії ранкового шоу, де їм показали декорації та спеціальні камери. Це дуже цікаво, коли беруть участь інші люди і потім їм яку подяку дають або показують в прямому ефірі. Екскурсія інформаційним серцем Миколаївської області відкрила для школярів робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром. Дітям пояснили, що таке ефірна сітка, хто за що відповідає і хто із співробітників отримує на горіхи у разі, якщо щось йде не так. Я думав, що просто відзняли та все. Ну, інколи ще монтаж робили і відразу на показ, а тут все важче робиться. Потрібно спершу зняти сам ролик, потім його озвучити, потім зробити монтаж. Нужно сначала снять сам ролик, потом озвучить его, потом сделать монтаж. Серед об'єктів огляду – центральна студійна апаратна, де озвучують та видають в ефір новини та інші медіапродукти. Саме тут сидить режисер, який в режимі прямого ефіру збирає випуски та перемикає камери. Це кріпиться, ось так вдягається, бачиш? Оператор та режисер. На них лежить дуже велика відповідальність не тільки за себе, але і за всіх, кого за ведучих, за гостей. В екскурсії взяли участь 16 школярів. Це діти з родин учасників антитерористичної операції та переселенців з тимчасово окупованих територій. Влаштували захід представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Давно мене прохали про щось таке для них цікаве придумати, щоб більш розуміти, куди йти вчитися, як працюють люди, як працює телебачення, як працює інтернет, що для цього потрібно, хто цим керує, як це провадити у життя. Пройшовши всіма коридорами телебудинку, екскурсія перейшла до радіостудії, де школярам наші колеги розповіли та показали, як створюють радійні програми. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 40 миттєвостей буденного життя у чорно-білих тонах. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась фотовиставка робіт Кирила Ахтимовича. Експозиція під назвою «Біографія» об'єднала роботи, виконані протягом останніх 7 років. Сам Кирило Ахтимович зізнається, навіть не очікував, що стане фотографом. Усьому вчився самостійно. Як на мене, взагалі універсальна методика для того, щоб розвиватися у фотографії, потрібно постійно знімати. В ідеалі камера постійно має бути під рукою і людина має постійно працювати. Знімати. Набивати руку, розвивати око, розвивати мозок, і це головна умова. Усі світлини в експозиції виконані у чорно-білих кольорах. Монохромність автор обрав, аби звернутися до класичного стилю та підкреслити глибину робіт. Хоча подібну палітру оцінили не всі відвідувачі. Мені не дуже там сподобалось, тому що я більше люблю гарні яскраві кольори. Більшість робіт виконана у стилістиці вуличного фото. На зображеннях пересічні люди, яких автор зустрічав у різноманітних місцях – на будівельних майданчиках, у притулках, на заводах. Мабуть, це вміння впіймати той самий момент. Тобто треба йти кудись. І коли ти побачив його, мати з собою завжди фотоапарат і не втратити ту мить. Виставка світлин триватиме до 15 квітня. Наразі Кирило Ахтимович працює над новою фотосерією, присвяченою жіночим образам. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на цей час. Як розвиватимуться події, дізнаємось о 17:00. Залишайтеся з нами. До побачення.